Немає іншого шляху, як потрапити на небо. Немає. Не придумуйте його самі, а дізнайтесь волю Божу, як Бог це бачить. Дізнайтесь Його умови для вічного життя. Не придумуйте собі, от я зроблю щось хороше, і Бог мене пустить на небо. Ні. Робити хороше – це хорошо, але куди ти будеш дівати твою вину перед Богом? За неї ти повинен понести покарання. Тому що Бог справедливий. Він наказує гріх. Тому прийшов Христос, щоб пострадати за наші гріхи. Щоб те, що заслуговуємо ми, пережив сам, для того, щоб нас звільнити. І всякий віруючий в